У ніч 14 на 15 травня у Прилуках знезаражуватимуть воду. Буде проведене хлорування резервуарів чистої води південної промзони, воєнного містечка та водопровідних мереж міста. Процес хлорування питної води проводиться планово два рази на рік для боротьби з мікроорганізмами, розповідає Наталія Роздабара, начальник хіміко-бактеріологічної лабораторії комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Дезінфекція води проводиться для забезпечення населення безпечною та якісною водою за мікробіологічними показниками та для попередження виникнення кишкових інфекцій, які передаються через воду. Власна сама технологія очищення питної води проходить у кілька етапів. Знезараження триває більш як 6 годин і проводиться у нічний час. Для отримання бажаного результату від дезінфекції контакт активного хлору з об'єктом, що дезінфікується, повинен складати не менше 6 годин. Прилучани, переконана начальник лабораторії, мають питну воду гарної якості. Її перевіряють постійно, більш як по 26 показниках, тож для хвилювання приводу немає.